Забіг з перешкодами. Strong Race прийшов на Закарпатті вже втретє. Традиційно кидали спис, стріляли з лука, лазили по канатках, долали різні дистанції, веслували через річку та долали ще більше інших перешкод. Перший забіг з перешкодами на Закарпатті – Strong Race. Остання заключна гонка цього сезону стартує вже сьогодні. Біжать усі – аматори, професійні спортсмени, діти та навіть цілі родини. Спортсмени отримали масу задоволення, випробували свої сили та поділилися враженнями. Є перший фінішер категорії 10 кілометрів. Професіонали – це Артур Гергард, місто Куз! Це другий раз, я вже влітку був і тепер. Ну, це дуже незабуваємо такі відчуття, що ну, у нас у Закарпатті шкода, що таких мало. Це дуже випробування себе, своєї волі, свого характера. Все в першу чергу для нашої молоді це потрібно. Відповідно до особливостей фізичної підготовки та віку учасників ділили за різними рівнями. Організатори потурбувалися, щоб траса з перешкодами була максимально цікавою та насиченою. Тому додали нові види перешкод. На початку, коли вибігаєш горів наверх, горою, це на самому початку. А далі вода забиває ноги. Після води важко трошки бігти, за те, що вода холодна. Кріпатура появляється зразу. 20 препятствий. Очень класно. Супер, чесно. Адреналін. Перекладини, перший етап. Вот это був сложний і кольцями передвигатися, коли наклон йде. Кожен учасник, який пройшов дистанцію до кінця, був нагороджений медаллю фінішера, на якій зробили гравіювання персонального результату учасника. Чіпована система на старті дозволила визначити перших трьох переможців у кожній категорії, які отримали додаткові призи. Побільше в таких, як то кажуть, движення, щоб мотивувати молодь і розвивати спорт. Все було просто, все в нашій голові. Всі бар'єри. Просто треба почати, воно вже само собою піде. Для мене було найскладніше по кришках шини тягнути за собою по гравілю. То було для мене найскладніше. А так, водні перешкоди були такі, ну нормально, водичка холодна, то було якраз для піддержки сил. Все було круто. Хотів провірити себе, свої сили, чи я ще порох і порохівниця, так сказати. Є багато над чим працювати, але в основному все гарно. Дуже задоволений цим заходом. Круто, здорово, розвиває силу духу провірити себе і розвиватися, займатися спортом і бути здоровим і сильним. Організатори Strong Race вже готуються до проведення забігів у наступному році. Обіцяють ще складніші перешкоди та цікаві локації. Першою бігла це професіонали 10 кілометрів, бігли аматори 7 кілометрів, зараз прибігли аматори 3 кілометри і зараз будуть бігти діти і юніори. Дуже ускладнили трасу, всім дуже сподобалося. Наслідуючі наші гонки ще буде крутіша наша локація. Чекаємо на слідуючий забіг, подумаємо, коли він буде, я думаю, що весною. Так, ми завжди складаємо календар ближче до Нового року, відповідно опублікуємо вже 3 наступні забіги, це буде вже 22-й рік, щоб учасники вже собі могли планувати. Подумаємо над тим, щоб додати ще якісь нові категорії, щоб більш масштабним зробити його. Ну і відповідно вже у 22-му році чекаємо всіх бажаючих. Даний турнір проводиться з метою максимального залучення людей до спорту. Адже тут ви отримуєте круті емоції, адреналін та неймовірні враження. А випробувати свої сили та підвищити бойовий дух, взявши участь у змаганні, має можливість кожен охочий.